Вітаю, шановних краян! В ефірі програма «Слобожанщина. Слово». Сьогодні тут, в студії «Коліс ТВ», ми зустрічаємося з харківським поетом, есеїстом, перекладачем Віктором Бойком. Розпочну з такого. І захочеться в дощ два квиточки придбати без здачі на автобус, в якому навпроти не зайняте місце, щоб краплинку дощу на щоці було нікому бачить. В безневинній у ній не шукати таємного змісту. Ну, от знову таки дощить, знову на порозі вже пізня осінь. Скажіть, будь ласка, а що зараз пишеться? Пишеться те, що бачиться, пишеться те, що чується, пишеться. Я так думаю, що те, що я пишу, воно якоюсь мірою нагадує трошки перебивні картинки. Колись у дитинстві нам давали такі картинки, там жираф намальований, клеїли, ліпили, шия одривалася, ноги оставались. От, і от якимсь чином воно схоже це зараз. А дощ іде, значить, будуть гриби, буде озимі. Озимі – це на врожай, да. Тобто, більш суттєво. А ми з суттєм колеги, ми з дощем якби колеги, і я думаю, що однодумці. Скажіть, будь ласка, от те, що ви народились, ну, майже на селі, Дергачі, це сільський район, у вас багато пишеться саме на сільську тему? Я думаю, що я взагалі живу на два двори, бо Козача Лопань – це, так сказати, селище міського типу, як Дергачі – місто сільського типу. І тому, коли починається весна, березень, квітень, мене тягне брати граблі, лопату, сапку і на город бігом. Але приходить осінь, приходить листопад, і ти відчуваєш, що там уже ти не потрібен, і ти повертаєшся в ліфт, повертаєшся до комп'ютера, і ти стаєш міським, але тимчасово. Тобто зараз у вас осінні роботи вже закінчились, да, на вашій дачі? Майже. В мене мрія така – зробити обрізку винограду, щоб наступного року можна було з нього робити сік. Ну, а коли приходить віршована якась рима до вас от, під час роботи в городі, ви кидаєте і йдете писати? Я не пишу, бо якщо я запишу, я забуду. А я його тримаю в собі. Ну, знаєте, як акумулятор, да? От він збирає, накопичує. А тоді вмикають лампочку, вона світиться. Одна дужче, одна слабкіше. І від того, скільки ти накопичив, акумулював, залежить, що напишеться. От, а тоді вже, коли я запам'ятовую те, що написалося, ну, не в римі зміст навіть, а так, скоріше, ритмічно це. Бо коли працюєш, ритміка якась, або йдеш, ритміка, або щось. А тоді сідаю за комп'ютер і відновлюю чи поновлюю пам'яті. Вистачає часу іще й на літ-студійців ваших? Ну, чи ви вже кинули цю справу? Я цю справу не кидаю, бо вона мені не дає старіти. Якби я її кинув, то мені б тоді лишалося сидіти, як кажуть, доживати віку. А доживати віку – це не моя функція. У мене так більше такий лозунг, що велосипед не падає, бо йому ніколи. От. А студія є у мене у гімназії незрячих дітей Короленка. Там у мене гарна є дівчинка Катя Назаренко, прозаїк. І в Деркачах я її не веду студію, але якось я так себе вважаю давнім студійцем і обов'язково туди їжджу раз на місяць. Там сторінки виходять в районній газеті, там іноді мої вірші виходять. Тому я себе вважаю жителем отого регіону, де звідки я родом. Ну, все одно це Слобожанщина і це Харківщина. Вікторе Степановичу, скажіть, а от що останнім часом? Ну, книжки цього року якісь видавались? Цього року має вийти проза. Я все життя писав прозу, але так, з-під поли, можна сказати, бо моя така основна функція – це я писав вірші, перекладав щось, редагував десятки книг, але так, потай од усіх писав прозу. Мені хотілося це зафіксувати більш точно, бо у вірші там більш емоція, там якийсь образ, символіка, а в прозі воно якби натуральне, органічне, природне. І от цього року видавництво «Майдан» має вийти проза. Називається «На середині дороги», чи називатиметься точніше так.
Ваша дочка Оксана, вона теж прозаїк, вона член Національної спілки письменників України. І скажіть, це вона звіряє своє слово, радиться з вами? Я думаю, що теж прозаїк, скоріше, я. Бо вона прозаїк, вона видала дві книжки, вона стала лауреатом премії Гончара німецько-української. А я теж прозаїк, бо я прозу пишу, оповідання там раз на два роки, раз на три роки. А чи звіряє, чи не звіряє, останнім часом вона по телефону зі мною спілкується. Народилася онучка, я її називаю Миланкою, внучку. І вона зараз більше звіряється з Миланкою, ніж зі мною. Зрозуміло. Можете щось почитати з останнім часом написаного? Та, мабуть, можу. Колись був у Коктебелі, побачив літачок, і чомусь таке передчуття було не дуже приємне. От такий вірш. Червоний літачок у промінні призахіднім спішить у висоту над чайки і хмарки. Однаково йому опівночі, опівдні тінь ляже на папір, що надто вже маркий. Він пада на крило і в штопор, петлі в'яже і відстань до землі тримає про запас, аби перемогти в майбутнім сім'я враже, аби пісок не з нього для нього просипався. Червоний літачок, такий ще безневинний, у ньому лиш азарт і аж ніяк не лють. Це потім прозвучить у зведеннях, в новинах, кружля не так, як птах, і мчить, куди пошлють. Він знявся у політ, не вперше, в п'яте, в шосте. Летить собі, летить, хто зна куди чого. І байдуже хмаркам, майне над ними щось там. І чайки не спішать сприймати за свого. Жаль нашого будинку слова, що в Коктебелі, що ми його, будемо так сказати, нас його позбавили. Скажіть, а ви вірите взагалі, що існують якісь такі, причини, щоб Крим повернувся в Україну? Чи цього не буде вже ніколи? Я думаю, важелі були 25 років тому, коли робили Кримську автономну республіку, незважаючи на те, хто там жителі, для яких це є батьківщина. Якби це з самого початку була Кримсько-Татарська автономна республіка, я голосував обома руками. А оскільки це була Республіка Крим для росіян, то ми для росіян і зробили її, тому дивуватися. Я думаю, що від недолугості нашої влади ми втратили Крим. А повернемо його, мабуть, тоді, коли в Україні буде краще жити, ніж у Криму. А зараз я не можу про це сказати. Кримчанам додали зарплати, додали пенсії. Я в СМІ дуже слабко вірю, бо СМІ така властивість є говорити так, щоб було комусь видно. А в даний випадок слухаєш московський інтернет, там своє, слухаєш нас, там своє, а середнє арифметичне те, що над Кримом триколор. На жаль. Ну що ж, продовжимо. В мене подружка горлиця. Зватиму Гуля, хоч вона і не зна, що ім'я в неї є. Аж на троє складів її пісенька муля, у таке нетривке сьогодення моє. Не збігала з чужинців, дебіли, гевали, а свої у полон, за кордон, як у рай, так немов би завчас у себе поховали, і над ними під осінь полин і курай, уночі ту під яблук, так само востаннє, чорне груддя, жалобне навіко труни, аж на троє складів її пісня не тане, мов додому скликає своїх з чужини. Так, Віктор Степанович, а як ви взагалі відноситесь до того, що майже 3 мільйони українців розбудовують і будують не нову Україну, а, сиділками, няньками чи чорноробочими працюють? Я думаю, що коли наша нова влада з'явилася, чи в 91-му році, чи потім кілька разів, вона не знала, що робити з цією посадою, з цим кріслом. І заходилася обставляти це крісло, цю посаду своїми хатками, дачками, будиночками, зоопарками. Вони кажуть хатинками. Хатинками, так. А люди
залишились, як кажуть футболісти, в офсайті. І вийшло так, що не ті винуваті, що в Донбасі, і не ті винуваті, що в Криму, а винуваті ті, що до донбасівців і до кримчан 25 років не виявляли ніякої уваги, або, можна сказати, належної уваги. Якби це було, ми б не мали цієї картини, і не треба було нам бідкатися і посилати АТО молодих хлопців, бо я згадую Світлану Алексєєвич, яка написала «Цинкові мальчики». Як кажуть, історія повторюється, хоч вона з іншим кольором, з іншим забарвленням, але хлопчики наші, вони живі. І дуже жаль, що їх повертають додому. І над ними потім треба читати молебні. Але все це розпочиналося ще раніше. Це коли тільки наші от бойові загони йшли воювати, я не знаю, в Карабах, в Чечню і так далі, і так далі. Воно готувалося ще тоді. Я думаю, воно починалось тоді, коли Богдан Михайлович підписував на Переяславській раді угоду з царем Олексієм Михайловичем. А Олексій Михайлович сказав: «Цар своїм холопам не присягає». І от тоді це почалося. Шукаю дровець між вулиць, блукаючи скверами. Осінній увесь, неначе сьогоднішній вересень, обнюхаю пня, мов плутаю гени з собачими, пиляю сушняк, що буде в морози, побачимо, вас виведе слід, не треба вам бути окатими, не візьме вас лід, я хвірточки не замикатиму, в хатинці в селі не дати б нікому замерзнути, пашить з-під землі, то пекло для нас вже розверзнуто. Шукаю дровець, хоч там, кажуть, добре натоплено. Та хай йому грець під вечір, сміхаюся втомлено. Сонячного зайчика на стінах подумки в дитинстві я спіймав. Здуру пропонуючи настійно тим, у кого зайчика нема. Чи не догодив усім я чимось, чи усіх лякала дивина? Здвигували болісно плечима, їх зітхання звідти долина. А тепер я буцімто на чатах, ще б спіймати, хай би про запас. Та, на жаль, не ловляться зайчата, певно вже минув ловіння час. А вікно у тебе чи на захід, чи сусідня застої стіна? Не тактовний тож до тебе закид, що не скачуть до твого вікна. Я з дитинства скупістю не хвастав, з усіма, чим є, ділитись звик. А нагода випадала б часто, відгукнувся б, я ж не сніговик. Промені ловитимеш устами, хоч вони не дуже, то в ціні. З пам'яті я зайчика дістану, хай у тебе скаче на стіні. Мої родичі мають прізвище Свічкар, Дрібнохід, Бойко. Тараса Григоровича мама мала прізвище Бойко. І переселенці козачої Лопані з тих країв, де народився Тарас Григорович. Тобто, яким чином у 27-му коліні ми родичі може бути з мамою Тараса Григоровича. Мої шевці, кухарки, свічкарі. І є ота Оліта невмируща. Це я від неї тільки в світі сущий, завжди, і нині, і завтра, і торік. Хоча не швець, не кухар, не свічкар, сумлінно іншій справі вчусь і вивчусь, аби мій друг не плюнув у обличчя, а ворог накликав найтяжчу скар, де битий шлях міцніша от чобіт, що в світ виводять і ведуть додому, і борщ на столі знімає вічну втому, і свічка робить білим чорний світ. Ну, ви знаєте, плюнути в обличчя – це вже протистояння. Але плюнути у спину, коли ти не знаєш цього, це гірше, мені так здається. Друг у спину плювати не буде. Він друг, тобто такий, як я. Другий такий, як я. А раз такий, як я, то він буде говорити і робити те, що думає. Напряму. Напряму, так, я вважаю. Ну, і що-небудь таке
Знов, у вас все одно філософія в кожному вірші. Так, можна читати 48 годин на добу. На скрипку жовтий лист, і схожий, і не схожий. Смичка немає струн, а надто скрипаля. Не гріє нас перун, не хоче чи не може. Не зволікай, стелись, усі в під'їзді сплять. Зачинено балкон, ключ в дверях металевих. На дні давно вже хрест поставило вікно. Сказав би врешті-решт Кобзар, чи був той клевим. Колись би до вікон так їх нема давно. На скрипку жовтий лист, у хаті холоднеча, замерзний смичок, а пальці скрипаля. Згорнись у кулачок, хай буде клевим вечір, а ти вже постелився, усі в під'їзді сплять. Не вийдеш на балкон, у хаті холоднеча, а на порозі ніч, плювать їй на замки. В селі топили піч, помер вчорашній вечір. Колись би до ікон не підвести руки. Забув, чи постелився, і вітер, і не вітер, квартирку відчинив на вічність чи на мить. І повтікали сни, усілися на вітах, на скрипку жовтий лист прислухався. Жовтий лист, от якраз зараз жовтень відповідає повністю своїй назві, і, мабуть, листопад теж відповідатиме, бо очікується, що листя вже попадає наступного місяця. Тобто я довше буду залишатися ще сільським мешканцем. І щоб вам в цей час писалося, і не тільки проза, яку ви готуєте, а щоб написалось і на нову книжку віршів. На нову збірку. Буду сподіватися, бо надія помирає останньою. Щастиво. Спасибі. Це була програма «Слобожанщина. Слово», в якій ми зустрічалися з членом Національної спілки письменників України, поетом, прозаїком, перекладачем Віктором Бойком.